Усім привіт у новому відео, усім привіт! Зараз побачила класну сукню, одну, другу, третю, костюми. Будемо зараз дивитися новиночки. Яка красива сукня Слім в білизняному стилі. Яка вона розкішна. 1600 гривень. Тут кісточки є для підтримки грудей, для підтримки бюсту. Джинсівки з розривами, з потертостями, ось такі бомбери вкорочені. Вони не будуть чим вам довші, вони будуть лише там трішки поза груди, до талії. Класний м'який джинс, 30 євро. Так, 1600 гривень. Ще ось такі є боді з еластичної тканини, чорної, 1050 гривень. Бачу, є класний костюм, штани і такий кардиган. Штанина трішки кльош донизу, у складі віскоза, ні, поліестер віскоза еластан, костюм тканина 1400 гривень. І ось такий жакет без гудзика 2200, така сама тканина, це костюм. Ще подобаються ось такі сукні. Тут теж виділений бюст, але немає кісточки, трішки погано, краще, коли тут є вставки, щоб більш підкреслити бюст. І така сукня коштує 1600 гривень, котон і поліестер. Вона з підкладкою, бретельки регулюються. Сукня Слім, сукня по фігурі. Ось така красива сукня з вирізом, глибоким декольте. Тут гузичок, ніби все дуже скромно, але вона коротенька, бедра виділені, костюмна тканина. Просто супер-пупер. 1600 гривень, котон, поліестер і еластан. Сатинові босоніжки, шкіряні шльопанці. Які красиві босоніжки з сатинової тканини. Нагадаю, що в CCC 3900 були босоніжки від Nine West, від самого дешевого практично мас-маркету. Зараз подивимося, скільки коштують ось ці. 1600 гривень. От коли я коментувала свій огляд в CCC, то якраз я і сказала, що в Зарі можна купити набагато дешевше. За 3900 ви вже купите в Зарі круті шкіряні там слінбеки, і то вони дешевші. От шкіряні я показувала. Щось там дуже ціна завищена. Ось такі ще спідниці є. І є блузи, є костюми, так, і є сорочки, блузи, і ось така спідничка, чи що це таке? Це такі кюлоти штани, 1400 гривень, з гумкою в поясики, вони широкі. Сатинова блуза, 1200 гривень, застібається на кнопочки, рукавчики на гумці, призібрані жіночні, 100% льон, сорочки і широкі штани, бачу пару кольорів, а це цілі костюми. Вже бачу, що є сорочка, ось така рожева. Подивіться, які класні штани, широкі, з гумкою в поясі. І 2200 – це 100% льон. Бокові кишеньки якісно пошиті. І ось рожева сорочка до цих штанів широких. Костюм дуже класний, 1900 гривень, 100% льон. Люди просто в Зарі, от зараз ціни, не можу сказати, що вони набагато вищі, наприклад, чи в тому Вайкікі. От докласти пару гривень, але ви купите дуже-дуже стильні речі. Те, що зараз лише в Львові і в Києві, це, напевне, тільки і стримує, а Вайкікі практично в кожному місті представлений. І є в білому кольорі ж така тема, в коричневому і в синьому. Ось такі ще є біленькі, класні, темно-сині і коричневі. Так, стильні джинси, 2200, прямого крою. Красива локація, жакет з твіду, і він підшитий тканиною. І ще бачу рожеві, дуже круті сорочки. Яка футуристична сорочка, ніжно-рожевий колір, 100% котон, 2200. Як виділена талія, нагадує навіть не сорочку, а жакет, тому що тут подвійні оці боковушечки, виталена і має по боках ось такі вставки.
Повернулася до цього жакету. З підкладкою застібається на один гудзик. Ось тут можна просто розстібнути і буде такий кардиган. Цікаво, що ззаду теж виталений, декорований гудзичками. Ціна, правда, 4800, котон, поліестер. Ну, він класний. Цікава досить сукня. Вона коротка. 3/4 рука у блакитному кольорі. 1900 гривень і це 100% льон. Але щось відчуття, що щось перепутали, вона ще там далі висить. На льон воно не дуже подібне. Сукня схожа на котон. Так, 100% бавовна. Помилково причепили не ту етикетку. Ще ось такий топ є, який застібається на гачки. Так, вже успішно все розстібнуто. А, такий ще топ залишився. Ще не розстібнули. 1050 гривень. Ще ось такі топи є в коричневому кольорі. Така цупка досить в'язка. Дуже цупка в'язка. Він буде тримати форму 1050 гривень. І одночасно він тягнеться. Розумієте, що він обтягне вам фігуру круто. Стильні сукні. Ось така крута сукня. В талії з защіпами. В графітовому кольорі. Ліоцел і льон 2600 до XL розміру. Якщо вам важливий розмір, ви притягуєте собі, дивитеся розмірну сітку, ну вона, як правило, тут від 2XL до 2XL в зарі. Сукня мега стильна. Ще ось такі костюми є, я показувала в одному з своїх відео. 2200. Сорочка, а ні, я інші показувала. Я з джинсу схожі показувала і напутала. Це новинки повністю, не було їх. Котон, льон і віскоза. Ось така блуза і є штани палацо. А тут дійсно джинс. Но блузи були джинсові минулого разу. Чи я щось вже забула, 1600 гривень, ось такі джинси. Один в один, ось так, але тут зовсім інша тканина. Тут джинс, а тут якби тканина. Так, хочу сюди. Хочу сюди. Ще хочу туди, але там міряють взуття. І якби не дуже можливо підійти. Які каблучки. Просто вау, подивіться. Класні. 850 гривень. Цей топ я теж показувала в минулому відео моєму. Бачу, ще класні є цікаві досить мокасини. Які мокасини? І це натуральна замша і натуральна шкіра. 2600 ціна. Які вони стильні. І при тому всьому, що вони легенькі. Тут вони з китичками і ще тут є бухрома. Також різні капелюшки наставлені. Зараз я повернуся до капелюшки. Хочу ще показати ось ці штани, вони ніби в'язані. Є, що ще сукні такі. Так, подивіться на ці штани. Це в'язка легка. Вони широкі, в'язка в рубчик. З мереживом. 1600 гривень, віскоза поліамід. І цей топ сюди підходить? Ні, але досить схожий. Ні, по в'язці він підходить, а от по мереживу зовсім інше. Так, а тут що? А, це все штани. Ще ось така зелена блуза. 100% льон. Широкі кишені, накладні, понизу стягуються. Колір графітовий, чорний, не такий не глибоко чорний, а з таким сірим трішки пітоном. Що ще класного є? Сюди є штани широкі. Це костюм. Штани по бокам розрізи. 100% льон, 1900 гривень. З гумкою в поясі стягується. Вільні, легкі. І по стилю
мають бути непогано до цієї блузи. Рихлої в'язки ось такий джемпер. 1600 гривень в складі котон і поліестер. Оверсайз. Плетені сумки. 1050 гривень, 100% целюлоза. І ще ось така є. Тут вже вона більш деталізована, має довгу ручку, коротку ручку. З таким ланцюгом ось ця сумка. 1600 гривень. Так, я підійшла до цього плаща. Плащ незвичний, дуже стильненький. Хотілося мені його показати. В балоні ніби тканина. Ну, підійшла ближче, ні. На котон схожа. Так, зоні. Назва тут якийсь мультіестер 48 котону. Є, хоча б зрозуміло, 52 еластомультіестер. Ну, запутана назва. Ось такий плащ. Шви заховані, дуже акуратно пошитий, частково з підкладкою, рукава з підкладкою і спинка. І отут ще є внутрішня кишеня, він довгий, двобортний. Він ще має пояс. Цей плащ має пояс, такий а-ля тренч. Ось так. Супер. Сподобався цей плащ. Сподіваюся, він вам теж сподобався. Ще ось така кофточка. Поліестер бавовна, котон. З обманкою. Тут блуза, в'язка, теж дуже класно. Такий молочно-кремовий колір. Так, ще подобається ось такий джемпер. Вау, який він класний, з гудзичками вверху. Акрил, поліамід і 28 шерсті є. 1400 гривень. Можна з такими широкими штанами. Смужку, ні? Разом. Було б непогано. Зараз ще заглянемо на парфуми, подивимося, чи щось додавалося. Ось такі класні штани. 2200, котон, віскоза і льон. Бокові кишені з гумкою в поясі. Широкі донизу. Стильні шортики. Сезон шортів, це джинс, а понизу чорним. 1600 гривень. Ось такі круті за шипами джинсові шортики. Проста базова футболочка. 700 гривень, 100% котон, ну і різні, як ви бачите, є кольори і шорти, є темно-сині. Ще ось такі шорти, але тут окантовка зливається і так не видно синя, а тут бачите, наскільки класно. Білі мені більше сподобалися, набагато дорожчі мають вигляд. Аксесуарів багато-прибагато. Ось такі сережки, які вони масивні. 700 гривень. І золото, ніби і срібло. Так, до парфумів не приступити. Тому я частково їх покажу. Просто, щоб ви зрозуміли, що асортимент дуже-дуже великий. Аж туди далеко. Ну, я вже показувала ціни. Середні ціни не міняються. Любі, які ви візьмете, там, на рахунок міліграм, то вони так будуть коштувати мілілітрів. 700 гривень буде коштувати 30 мл. Какао. Кава з кардамоном. Кава з кардамоном. Какао блюз. Такі аромати. Просто неймовірно. Просто неймовірно. Друзі, всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.